зараз навіть можна просто так з неї вийти. На відміну, так би мовити, від багатьох інших міст. Ми пишаємося тим, що в нас є достатньо демократичні речі, і в цьому кабінеті ви побачите декілька серйозних речей. Це перший випадок, коли в крісні мера міста ще не жінка, але хто зна, може це добрий початок, ви претендуєте. В цьому кабінеті знаходиться дуже багато цікавих речей. Меблі, які ви бачите, вони не є рідними. Вони були привнесені сюди теперішнім міським головою з його особистої колекції. Серед рідних речей знаходиться тільки оцей ланцюг, який є прямо перед вами. Це ланцюг 19 століття. Срібло, позолота, емаль. І цей ланцюг був спеціально зроблений для того, щоб кожен наступний міський голова його на себе тягав. А як бачите, часи змінилися, в мене трохи скромніший. Але в кожному випадку цей ланцюг зараз також не вдягають по тій причині, що міський голова теперішній має інший виготовлений вже в український час. Що є справжнього в цьому кабінеті, спитаєте ви мене? Пічка. Вона чи не єдине, що залишилося автентичне. Тут ви також бачите різноманітні картини, зокрема церква Юра, художників першої половини ХХ століття, ну і, звичайно, Лев, князь Галицький, основатель Львова Град. Хочу вам сказати, що ми львів'яни завели оригінальні люди. Як знають всі присутні, Данило Галицький Львів не заснував. Я почекаю ще 5 секунд, поки хтось впаде втратить свідомість. Ніхто не втратив свідомість. Львів значно старший. Будь-який археолог вам це скаже. Але перша письмова згадка є за часів Данила Галицького.